Повна дерусифікація та декомунізація у Рівному знесуть пам'ятники Олеко Дундичу та Михайлу Богомолову, а могили перепоховають. Відповідне рішення сьогодні одноголосно прийняли на засіданні міськвиконкому. Якою буде доля інших монументів радянської епохи у Рівному, знає Павло Невесенко. Могила Олеко Дундича та постамент знаходяться в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Її планують перенести на Дубенське кладовище. Олександр Третяк категоричний у питанні дерусифікації та декомунізації у Рівному. Заявляє, викорінимо, випалимо і викинемо геть все, що пов'язане з Радянським Союзом та Росією. Наша повна ціль – це повна дерусифікація, декомунізація і все, що з цим пов'язано, для того, щоб і місця не було цій рашистській прив'язці до нашого міста. Повністю нівелювати все, що має відношення до Росії. Забути, як страшний сон, якусь колишню спільність в ярмі Радянського Союзу. Могила Михайла Богомолова та пам'ятник на ній розташовані у сквері українських добровольців. Як і пам'ятник Олеку Дундичу, ці об'єкти є пам'ятками історії місцевого значення. Олександр Третяк розповідає, оскільки ми правова держава, зносити радянські пам'ятники та стели потрібно згідно чинного законодавства. Наприклад, перепоховати ці залишки і повністю забути про них – є відповідний процес. Має бути обласна комісія, має бути рішення виконкому, яке подається на Міністерство культури, адже ці пам'ятки, вони мають статус пам'ятки місцевого значення. Міністерство культури, враховуючи наше сьогоднішнє рішення, дає добро і все, і тоді знесення. Опитані рівняни в переважній більшості підтримують таку ініціативу щодо радянських пам'ятників. Я предполагаю, що треба зносити, да. У нас зараз дуже багато є героїв наших, українських, що можна поставити на цей обеліск, достойний, прекрасний пам'ятник нашим загибшим героям, які захищають нашу неньку Україну. Позитивно відношусь, рахую, що так і потрібно, що воно хай буде окремо все поховане і вже нам тут це не треба. Будуть тут свої пам'ятники нового часу, нового стандарту. Я так не можу сказати, якщо, допустим, воно історичне, то, звісно, не можна. Це історія. Діти повинні знати історію не тільки там помаранчеву, повинні знати, хто такий був Гітлер. От, зараз такий же ублюдок в Москві. Навіщо ці радянські пам'ятники? Хай їх вивозять. Для чого нам це? Це правильно. Я думаю, так. Насчет перепоховання не знаю, а пам'ятники ці точно. В майбутньому Рівному знесуть усе, що нагадує Радянський Союз та Росію. Натомість зведуть місця шани новітнім українським героям. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.